Артилерійський обстріл Куцурубської громади на Миколаївщині. Незгодні з висновком демонтувати. У Миколаєві мешканці пошкодженого російською ракетою будинку збирають гроші на власну експертизу щодо аварійності будівлі. Інформаційно-роз'яснювальна робота у громадах. Поліція та рятувальники розповіли жителям Мішково-Погорілово про ймовірні шахрайські дії та про правила пожежної безпеки в опалювальний період. На Миколаївщині російські війська завдали удари по одній з громад. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у своєму телеграм-каналі. 22 жовтня близько 11 години армія Російської Федерації обстрілювала Куцурубську громаду з артилерії. Поранених та загиблих немає. За інформацією Миколаївської ОВА, у Миколаєві, Баштанському, Первомайському та Вознесенському районах день та ніч минули без обстрілів. Крилова, 54, у сьомому під'їзді Лідія із родиною жили до моменту, коли в ніч проти 1 жовтня 2022 року в будинок влучила російська ракета. Думали, що ми временно покидаємо поміщення. Оказалось, вже більше года пройшло, от год і місяць вже ми, як говориться, проживаємо без нашого жилья. За словами Лідії, приблизно через місяць після обстрілу працівники департаменту житлово-комунального господарства робили візуальне обстеження в її квартирі. Експертиза, которая проводилась в октябре месяце, вот, то, значит, зашел и посмотрел, и спросил, а здесь можно жить? Вот вопрос один был, здесь можно жить? Ну, как бы можно, ну, надо же было крышу покрыть, вы понимаете? Вот, и коммуникации подключить. Вот такая была экспертиза. Мы все активно, и мы вот и деньги стали собирать, и все это находим эксперту, потому что мы не согласны с выводами, той експертизи, яка була проведена в кінці октября 2022 року. За словами Людмили, мешканці неодноразово писали листи до міської та обласної рад у департамент житлово-комунального господарства, аби їх під'їзд не демонтували, а відновили, на що отримали відповідь. У житловому будинку по вулиці Крилова, 54, на технічному поверсі виявлені значні пошкодження. Плита на межі 6 та 7 під'їздів внаслідок удару змістилась та деформована. З метою запобігання нових пошкоджень та безпеки мешканців необхідно виконати роботи з демонтажу пошкодженої конструкції. З таким висновком мешканці не згодні. Людмила каже, пошкоджено тільки 3 верхні поверхи та кухня по одному стояку з 10 по 5 поверх. Решта квартир фактично цілі. На наш погляд, немає зовсім підстав для того, щоб його зруйнувати до основання. Приходили теж сертифіковані експерти, подивилися, нам дали надію. Ну, тоді експерти кудись зникли. Наші миколаївські, один був одеський. Видно, просто людям пояснили, що це недоцільно робити. Зараз мешканці збирають гроші на ще одну незалежну експертизу. Це сума не маленька. 256 тисяч стоїть така експертиза, коштує. Це при тому, що люди нам скинули все, що можна, там накладні свої розходи зняли, тільки нормативні затрати. У нас в будинку із 112 постраждалих, 46 – це пенсіонери, інваліди, діти. Це просто дуже великі для нас кошти, для того, щоб це за свої кошти зробити. Вимушені ми це зробити. Ми аванс зараз назвали. Збирали, як ми будемо збирати остальну частину, трудно сказати. На запрошення мешканців будинку приїхав експерт з технічного обстеження будівель і споруд Віталій Субуцький. Провели візуальні обстеження і інструментальні обстеження міцності бетонних конструкцій. То висновки попередні такі, що, в принципі, цю секцію можна експлуатувати далі, але попередні висновки. А ці елементи, які зруйновані, демонтувати. І в майбутньому їх можна відновити. За словами Віталія Субуцького, на опрацювання їм необхідно 2 тижні. Після можуть повідомити результати. Зробимо розрахунки в 3D-постановці, тобто просторові. І визначимо експлуатаційну надійність будівлі в цілому. А потім сформуємо висновки про доцільність чи недоцільність подальшої надійної експлуатації. Заступник міського голови Віталій Луков говорить, що ситуація з будинком складна. В планах таке, щоб залишити 6 під'їздів після демонтажу 7-го. І укріпити, і отримати всі експертні такі дослідження і дати людям якісь гарантії. Тому що, знаєте, зараз люди на емоціях сприймають той стан справ, який є.
А якщо через декілька років ми отримаємо якісь неповоротні процеси, то знову ж таки питання будуть до влади. Щодо незалежних експертів, Віталій Луков говорить наступне. Плюс нам сказали, що ті експерти, які з'явилися десь там не з нашого регіону, вони вимагають там в 3-5 разів більшу вартість, ніж є ринок експертів щодо отримання таких документів. А в нас подібні експертизи замовляють там за 60-70 тисяч. За словами Віталія Лукова, 24 жовтня відбудеться чергова нарада, до участі в якій запросили експертів. Планують обговорити подальшу долю будинку. Ніна Булах, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв. Не залишайте без нагляду пічневе опалення і не доручайте дітям наглядати за пічю, не сушіть одяг над печкою. Мати трьох дітей Вікторія все життя топить пічкою. Говорить, працівники ДСНС перевірили, чи дотримуються правил. Дрова, маленькі робимо, маленькі щепочки, старі це от. Стараюсь, діти у мене віддельно, якби я ніколи дітей не підпускаю к печці. Детки отдельно растопили, открыли окна, если где-то не малейший дымочек. Получили много полезной информации. Все. Посмотрели, как живем, как печка, в каком состоянии. Інформаційний рейд провели серед багатодітних родин та людей похилого віку, розповідає Вікторія Зідрашко, співробітниця ДСНС. Говорить, під час опалювального сезону кількість пожеж в житлових будинках збільшується. Розповідаємо їм про правила поводження з пічним опаленням, щоб не перенавантажували електромережу, про газове опалення. Ледве не стала жертвою шахрайської схеми жителька Мішково-Погорілова Лідія. Розповідає, інформація від співробітниць патрульної поліції вбереже від подібних ситуацій. Син старший собирався їхати в командировку. От саме тут, от на пол 12 ночі, та саме дзвонить. Говорить, вашого сина задержали в зв'язку з тим, що у нього знайшли та саме наркотики. Ну, я сама говорю, ну, якщо ви хочете, щоб це діло все закрилось, короче, та саме, поки ми не дійшли до суду, тому що йому стаття бешена, вам треба 20 тисяч доларів внести та саме по такому лицевому счету. І представте себе, дали трубку, як будто от голос дійсно він. Мама, говорить, я та саме в СІЗО. Потом позвонил ему на его рабочий телефон. Он говорит, да нет, я заправился, выезжаю, это уже там-то. Говорит, ма, все нормально. Про найпоширеніші види шахрайства розповідали жителям села, говорить Юлія Рябокінь, працівниця управління патрульної поліції Миколаївської області. Ми проводимо по темі шахрайство, тому що зараз це дуже розповсюджена тема – шахрайство. Коли телефонують від імені банку або те, що рідні або родичі потрапили до біди і вимагають кошти. Люди губляться і роблять такі вчинки необдумані, перераховують кошти. Це є шахрайство. І люди похилого віку довіряють людям. І наша задача – донести населенню, що так не можна робити. Профілактичні рейди з інформаційно-роз'яснювальною роботою з населенням проводитимуть у кожній громаді Миколаївщини перед опалювальним сезоном, аби попередити пожежі у житловому секторі, розповіла Вікторія Зідрашко, співробітниця ДСНС. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. Пасічник Яків Федосов говорить, що їх сімейна ферма, розташована у селищі Степова долина на межі Миколаївської та Херсонської областей, постраждала внаслідок бойових дій 2022 року. На благодійному ярмарку 22 жовтня представив перший мед, зібраний після початку повномасштабної війни, а також енергетичний продукт, розроблений спеціально для військових. Ми хотіли підтримати організаторів. По-перше, це дуже крута ідея об'єднувати крафтових виробників на одній платформі, щоб демонструвати жителям Миколаєва наші локальні бренди, локальних виробників і наладжувати зв'язок з покупцями. А по-друге, у них дуже хороша мета, вони збирають гроші для жінок військовослужбовців. І ми, звісно ж, не могли пройти осторонь. Організаторка акції «Дівочі її очі» Аліна Стадніченко говорить, що головна мета благодійного ярмарку – збір цільової допомоги для жінок, які служать у Збройних силах України. На це підприємці передають 10-ту частину вирощених під час акції грошей. Перший такий захід влаштували у серпні 2023 року.
Минулого разу наша героїня, її звали Ольга. Вона медик з-під Бахмуту. Ми назбирали 70 тисяч гривень і відправили її для того, щоб вони зі своєю бригадою лагодили автомобілі. Цього разу це дівчина Тетяна, позивний Танго. Вона із запорізького напрямку. У неї бригада, котра складається з 95 людей. І їм потрібно зимове взуття. Точніше, не взуття, а як бахіли спеціальні резинові ми будемо закупляти на 95 людей. Водночас, каже організаторка, захід має допомогти малому бізнесу. Друга чергова наша позиція – це все ж таки показати людям нашого міста, що у нас живе бізнес, малий бізнес процвітає, виробники нашого міста процвітають, вони створюють для нас, для вас. Благодійний маркет, говорить Аліна Стадніченко, створений для жінок. Але цей майданчик відкритий для усіх виробників півдня України. По-перше, ми підтримуємо благодійність. Дуже дякуємо Аліні за запрошення, тому що хочемо підтримати ЗСУ, постійно донатимо. І взагалі дуже радіємо, що в нашому місті є подібні заходи, де люди можуть зібратися, разом задонатити. В рамках акції «Дівочі очі» також відбулися майстер-класи, аукціон, на якому, зокрема, представлені роботи миколаївського фотохудожника Дениса Кривого, який 2022 року пішов добровольцем до лав Збройних сил України, загинув у травні 2023-го у Бахмуті. Аріна Садніченко розповіла, що цього разу за підсумками благодійного маркету зібрали понад 100 тисяч гривень. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.